Люди самі творять історію, і хоча час – це поняття відносне, усе ж щось повернути чи змінити з минулого неможливо. Проте дослідники кажуть, що етапи в історії час від часу повторюються і впливають на наше майбутнє. У другій половині 16 століття багато значив для діяльності українського козацтва Дмитро Вишневецький. Він став не лише полководцем, а й видатною особистістю української історії. Адже Дмитро Вишневецький спробував здійснити мрію українців про власну національну державу. Народився Дмитро Вишневецький 1516 року у Вишнівці. Був власником маєтків, заможним паном на Волині. Однак пожертвував спокійним життям заради боротьби козацтва з татарами. Дмитро Вишневецький об'єднав козацькі загони, озброїв їх і пішов за Дніпрові пороги. Він став одним із перших козацьких гетьманів України. Я думаю, що сьогодні ми сприймаємо Вишневецьку резиденцію не просто як пам'ятку архітектури певного стилю, певної епохи. Я думаю, що Вишневецька резиденція і була, і є, і буде пам'яткою нашої національної історії. В цьому її, я думаю, головне значення. Тому що більша частина нашої історії в персоналіях пов'язана з Вишневецьким палацом і з родом князів Вишневецьких, оскільки це їхнє родове гніздо. І я думаю, дуже повчально навіть повчитися у Вишневецьких любові до своєї маленької батьківщини, тому що всі представники роду, для них ця резиденція, це була їхня святиня, вони завжди про неї дбали, попри те, що були і не дуже сприятливі об'єктивні обставини, і, звичайно, суб'єктивні, але вони сюди завжди поверталися, якщо не при житті, то бодай після своєї смерті. І сьогодні, я думаю, було б дуже доцільно, щоб ось тут, в Вишневецькій резиденції, були відтворені не просто історичні інтер'єри, як це заслуговує ця пам'ятка архітектури раннього барокового періоду, який серед дуже небагатьох зберігся в Україні, але ще й зробити тут справжній меморіальний музей великого роду князів Вишневецьких. Я думаю, це буде патріотично, повчально, і саме на таких прикладах можна виховувати справжніх громадян своєї держави, свого народу. Історики зауважують, Дмитро Вишневецький збудував фортецю, у якій розташувався козацький гарнізон. Так утворилася перша Запорізька Січ, як центральне укріплене поселення козаків. Весь рід відіграв значну роль у нашій історії, тому що була написана родова традиція, що кожен представник роду повинен був ще більше піднести статус роду, його славу. Тому хлопчиків виховували у тому, щоб вони цю славу продовжували, примножували. І ми можемо назвати дуже багатьох. І, звичайно, нашого знаменитого Дмитра Байдо-Вишневецького. А ще перед ним це його батько Іван Вишневецький, староста Шиський, який був одним з перших таких противників мусульман, таких затятих, які ось тут боролися і все своє життя боролися до смерті з цією татарською навалою. Це його дід Михайло Васильович Вишневецький, намісник Братславський, який героїчно проявив себе у знаменитій Лопушанській битві 1512 року. Це, звичайно, його родичі з іншої князівської гілки князів Вишневецьких. Це Михайло Олександрович Вишневецький, знаменитий староста Канівський, Черкаський, один з перших порубіжних старост, які відігравали величезну роль у генезі українського козацтва, оскільки підтримували козацтво, формували його, брали участь, задіювали у всіх своїх визначних походах, які були пов'язані і з походами на Москву, і з походами на південь, в Крим. Це, звичайно, представники вже, скажімо, 17 століття. Ярема Вишневецький, це його родич Дмитро Юрій Вишневецький, до речі, його вихованець, який був великим гетьманом коронним, тобто міністром оборони Речі Посполитої кінця 17 століття, який теж був героєм Жванця, героєм Хотина і брав участь в захисті Збаразького замку під час хмельницьких повстань. Тобто ми можемо згадати визначних фундаторів, і серед них жіночі імена. Це Катерина Вишневецька, це дружина гетьмана Григорія Хуткевича,
Це Раїна Могилянка, про яку ми вже говорили. Це український фундатор. Взагалі, фундаторська традиція була для вишневецьких дуже важливою. Під час походу на Молдову Дмитра Вишневецького схопили турки і стратили. Народ зберіг у пам'яті величний образ князя і оспівав його трагічну загибель у пісні про козака Байду. Продовжували його діяльність нащадки – князі Вишневецькі. Їх називають видатними представниками національної еліти. Останній із роду князів Вишневецьких – Михайло. Він перебудував замок у величний палац у класичному стилі. Оточує його парк, у якому раніше було понад 1000 дерев. Конверсія людей великих, ця тема піднімалася і в 19 столітті, і піднімалася і в 20 столітті, і сьогодні є новітні дослідження. Зокрема, я апелюю до досліджень нашого провідного історика Наталії Яковенко, яка на фоні джерельного матеріалу якраз і зробила останнє дослідження, що стосовно конверсії представників вищого стану, а саме представників українських княжих верств, як вони, які релігії вони сповідували, як проходив цей процес, і які висновки вона зробила з цього джерельного матеріалу. І на основі цього треба сказати, що наше уявлення про масову конверсію представників вищого стану не є такими визначальними, як це нам здавалося, що багато представників нашого вищого стану сповідували різні релігії, так само представники вишневецьких. Наприклад, дядько Яреми Вишневецького, Юрій Вишневецький, сповідував спочатку православ'я, потім став греко-католиком. І, до речі, деякі відомості про те, що він перейшов в римо-католицьку віру, не відповідають дійсності. Сестра Яреми Вишневецького, Ганна Вишневецька, взагалі ніколи не міняла своє віросповідання. І хоча була якийсь час нареченою польського короля Владислава IV, залишилася православною до кінця своїх днів. Ярема Вишневецький теж, судячи по тому, які він здійснював фундаторські свої діяння, теж ніколи не був фанатом католицизму, і було дуже великим перебільшенням, що там, де думка, що там, де його предки будували православні храми, відкривали православні монастирі, то він навпаки будував римо-католицькі костели і відкривав католицькі кляштори. На сьогоднішній день відомо, що фундацією Ярема Вишневецького є будівництво костела в Лубнах. Це безперечно зрозуміло, адже Лубни – це його головна резиденція. І, звісно, як людина, що сповідувала католицизм, він там побудував костел. Відомо, що він будував костел і в родовому Вишневці, який, на жаль, сьогодні не зберігся. Він був зруйнований під час Хмельниччини у 1649 році, згодом поновлений, але остаточно розібраний у 1961 році. Зрозуміло, чому Ярема будував костел у Вишневці, тому що православна церква, яку фундували, будували його предки, і де лежали прахи його найближчих родичів, зокрема батьків, звісно, що він не міг бути похованим у цьому храмі, і звісно, що він не міг переосвячувати цю церкву з поваги до своїх предків. Тому він і будує поблизу від замку новий костел, який присвячує, це був костел Святої Анни, так відомий в історичних джерелах. Щодо фундації монастирів, то на сьогоднішній день відомо, що фундував він тільки один монастир, це монастир Бернардинів у Прилуках. Ніяких інших будівництв римо-католицьких костелів чи монастирів на сьогоднішній день немає. Щодо фундації його батьків, тобто про які ми згадували, це Мгарський, Густинський, Прилуцький монастирі православні на Лівобережній Україні, то Ярема, згідно заповіту своєї матері, він продовжив ці фундації, тобто він не відмовив в розвитку цим монастирям і далі надавав їм посильну допомогу. Єдине, що він зробив, це поміняв настоятеля Мгарського монастиря. Чому він це зробив? З міркувань, що тодішній настоятель Ісая Купинський, він зловживав такими щедрими фундаціями з сторони його батьків, тому він вважав, що ця людина не може займати цю
високу посаду. В історії Польщі та в історії України немає настільки парадоксальної фігури, як постать князя Ярема Вишневецького. Був він нащадком Дмитра Байди Вишневецького. Ярема Вишневецький володів Вишневцем у середині 17 століття. Отримав він його у спадок від своїх батьків, знаменитої Раїни Могилянки, княгині Вишневецької, та його батька Михайла Вишневецького, старости Овруцького. Тобто це родове гніздо і всіх Вишневецьких, і, зокрема, Яреми Вишневецького. Звичайно, що коли говорити про таку видатну історичну постать, то треба дуже багато згадати про те, як вона формувалася. Адже дитинство пройшло Ярема Вишневецького саме тут, у Вишневці. І у Вишневецьких далях формувався його характер. Його батьки володіли взагалі величезними володіннями на Волині, зокрема, ось тут у нас, поблизу Вишневця, Вишневеччина, поблизу Кременця, поблизу Шумщини. Тому, звичайно, що його становлення, а ми всі знаємо, що закладаються риси характеру саме в дитинстві, формувалося отут. Я думаю, що саме ця славна волинська земля, яка подарувала багатьох історичних героїчних постатей, сформувала його характер. Талановитого воєноначальника, політика, господаря. Він реалізував себе перш за все як господар, адже саме завдяки Яремі Вишневецькому сформувалася ціла імперія Вишневеччина на лівобережній Україні. Звичайно, що він продовжив господарські справи своїх предків і свого діда Михайла Олександровича Вишневецького, і свого батька. І звичайно, що він займався справами своїми господарськими тут у Вишневці. Але справа в тому, що коли Ярема Вишневецький досягнув того віку, коли активно включився в політику, то центр такого політичного життя перемістився на Лівобережжя, тому Лубни стало його другою резиденцією, де він, власне, і примінив всі ті свої навики, таланти, які він отримав і завдяки своїй освіті, і завдяки своєму вихованню. Старі стіни замку пам'ятають чимало історичних осіб. У різні часи тут побували Іван Мазепа, Петро І, Станіслав Понятовський, Микола Костомаров, Тарас Шевченко. Гостей вражала архітектура замку та велика бібліотека князів Вишневецьких.